оружие в Києві. Біля міліції шикарний гасло. Була міліція з народом, стала міліція з родом. Ну, можливо, це жорсткий вираз. Це не ви написали. Ні, це не я давно, але нагадав, не пишу. Під покровом ночі. Ні, я просто виїхав сьогодні півп'ятий з Києва, щоб до вас потрапити, тому технічно не міг цього зробити. Але питання не в тому. Міліція змінилася. Те, що прийшов, м'яко кажучи, не готовий до загальнонаціональної місії міністра, це півбіди. Це проблема, але це ще не біда. Те, що вся його команда останніх років 5-7, а дехто взагалі ніколи не мав оперативної, досвіду оперативної діяльності, а значить не розуміє, з чим він має справу, це вже велика біда. Бо Луценко, наприклад, також нічого не знав про міліцію, але всі мої заступники працювали в міліції не менше 25 років. І в тому числі останні роки тримали всю ситуацію на контролі. Тобто знали точно, що робити, і саме тому нам вдалося ще в 5-му році проламати ситуацію з кримінальною активністю. З того часу у нас регулярно зменшується кількість убивств і інших тяжких злочинів проти людей. Проблема в тому, що міліції зовсім інша ціль. Коли я це казав після призначення нового керівництва, ну, вважалося, що це моя образа, це мої особисті емоції. Вони безумовно існують, я не буду цього приховувати. Але це не головне. Головне те, що я сказав те, що буде, і воно справдилося, на жаль. Справдилося те, що головне для міліції сьогодні – безпека і спокій основного тіла країни. Все інше їм по барабану. Головне, щоб в Януковича не було жодного, скажімо так, відчутного проблеми. Щоб він не бачив жодної позиційної активності відгородити трьома парканами і декількома сотнями спецназу. І при цьому ще задавити бізнес або просто активно політичних діячів та їхніх родичів, які на нещастя мають відносини з державою. Все. Оце головне завдання. Те, що збільшується кількість ДТП, те, що збільшується кількість злочинів, на 30% збільшена злочинність в Україні, на 40% більше громадян написали заяву про те, що вони постраждали від кримінальної активності. Це нікого не хвилює.